Вітаю усіх, хто зараз дивиться учнівський щоденник. Поспілкуємося сьогодні з вами ми про літні читання, адже дуже є важливим читати. І у школі вам задають списочки літератури на літні читання. І завітавши до нашої бібліотеки, ви маєте можливість взяти книжечки по шкільній програмі і ще для свого дозвілля. Найбільшим попитом користуються книжечки зарубіжних письменників, таких як Роял Дарт, Джеремі Стронг, Пауль Мар, Барбара Космовська та багато інших. З українських письменників слід відзначити таких як Сашко Дерманський, Володимир Рудківський, Ірен Роздобудько, Леся Воронина, Андрій Кокотюха, Зірка Мензатюк, Олександр Гаврош, Галина Малик. Твори цих письменників практично всі включені до шкільної програми. Ну, звичайно, книжечки Всеволода Нестайка, вони, можна сказати, в нас поза конкуренцією. Багато читають книжечок також із серії «Сучасна дитяча проза». І є ще така серія в нас книжечок «Життя видатних дітей». Ну і для себе дітки беруть різну-різну літературу, читають журнальчики. Тож запрошую маленьких тернополян, хто ще не записався, завітати до нашої бібліотеки і стати нашим читачем. А хто вже користується, будь ласка, запрошуємо подивитися наші книжкові новинки і взяти собі книжечки читати. Хотіла би порадити вам такий цікавий списочок літератури, який користується у нас у відділі дошкільників та учнів перших-четвертих класів. А саме, це цікава трилогія Сашка Дерманського «Чудове чудовисько». Так само друга його збірка поезії «Бегемоти на медведі». Досить цікаво користується попитом повість Саші Кочубеї «Сім не складу говорухи». Так само зарубіжного письменника Роальда Дала «Матильда». Серед таких самих зарубіжних письменників великим попитом буде користуватися автора Стівена Гопа «Юнта Софус». Це про двох хлопчиків. Українського нашого письменника Юхим Чоповецький «Пригоди Мицика та Кицика» і захоплююча історія про підлітків української письменниці Зірки Мензатюк «Як я руйнувала імперію». Діти, нехай книжка стане вашим другом, адже ви в ній можете відкрити свій світ. Привіт усім, хто посеред літа вирішив освіжити свої знання, повторити вивчене протягом навчального року і дізнатися щось нове і цікаве. Запрошую вас на урок української мови. А тему сьогоднішнього уроку ви зможете визначити самі, відгадавши віршовану загадку. А я такий же, як знак розділовий, простий і відомий шкільній дітворі. Оце лише в словах української мови сумлінно пишусь не внизу, а вгорі. Твердість вимови вчу позначати, роздільно навчаю також читати. Ось спробуй писати слово, ім'я. Факт, що зразу потрібним стану і я. Гадаю, усі справилися з завданням і визначили, що тема уроку – апостроф. Тема ця є надзвичайно важливою. Адже, по-перше, стосується орфографічної грамотності і культури мовлення кожного з нас. А по-друге, це традиційне завдання зовнішнього незалежного оцінювання, до якого треба готуватися заздалегідь. Спробуємо опрацювати її легко, невимушено, не докладаючи особливих зусиль. А допоможе нам у цьому навчальна таблиця і кошик з підказками. А що це за підказки? Скоро дізнаєтесь. Отож, саме слово «апостроф» походить від давньогрецької мови і означає «кривий, зігнутий, повернутий». Це певною мірою унікальний знак. Скажімо, в українській мові він є, а в російській його немає. Це наймолодший знак нашого письма. Він з'явився в українській мові для позначення роздільної вимови. Тому, коли ми чуємо у вимові «й», що позначає цю роздільність, на письмі треба ставити апостроф. Порівняйте.
З'ява і зяблик. В'яз і свято. Запам'ятайте, апостроф ставиться лише перед чотирма буквами. Я, ю, є, ї. Він вказує, що ці букви позначають два звуки. ЄА, ЄУ, ЄЕ, ЄІ. А попередній приголосний вимовляється твердо. А щоб запам'ятати, після яких літер ставиться апостроф, скористаємося нашими підказками. Знайомтесь. Мавпа був. Ця іграшка допоможе нам засвоїти перше правило. Апостроф ставимо після букв Б, П, В, М, Ф, що позначають губні приголосні Б, П, В, М, Ф. Є речення, також підказка. Баба Параска витирала миску фартухом. Ось так можна запам'ятати перше правило. А це пір'я, пір'їна. Це підказка до другого правила. Апостроф ставимо після літери «р», що позначає твердий звук «р». Пір'я, міжгір'я, Мар'яна. А це пів яблука. І це ілюстрація до третього правила. Апостроф ставимо після префіксів та першої частини складних слів, що закінчується твердим приголосним. З'їхати, об'єднати, дит'ясла, пів'ящика, пів'яблука. На портреті Левко Лук'яненко. Український правозахисник, герой України. Його прізвище походить від імені Лук'ян та ілюструє четверте правило, яке звучить так. Апостроф ставимо після літери К у слові Лук'ян та споріднених із ним словах. Лук'янівка, Лук'яненко, Лук'янчук. До речі, в іншомовних словах апостроф ставимо за тими ж правилами, що і у власне українських. Прем'єра, комп'ютер, бар'єр, кар'єра, ад'ютант, ін'єкція, фельд'єгер. Але є правила особливі. Апостроф ставимо після ЖЧШ, ГКХ та Г для роздільної вимови. Миш'як, Кеш'ю, К'янті, а також у деяких прізвищах – О'Генрі, Д'Артаньян і подібних. Сподіваюся, ці правила ви зрозуміли і запам'ятали. Але у правил часто є винятки. Це стосується і вживання апострофу. Апостроф не ставимо після букв Б, П, В, М, Ф, якщо перед ними стоїть літера, що позначає кореневий приголосний. Свято, духмяний, тьмяний, різдвяр, різдвяний, цвях, свято, морквяний, медвяний і так далі. Якщо ж попередній кореневий приголосний Р, то апостроф залишається. Верб'я, черв'як, торф'яний, арф'яр. Зверніть також увагу на те, що тут є словосполучення кореневий приголосний. Бо може бути і так, що один приголосний належить до префікса, а другий – до кореня. Тоді апостроф також ставимо. Зв'язати, розм'якнути. Після літери «р», що позначає м'який звук «р». Рясний, буря, рюмсати, буряк, рядно та в іншомовних словах – пюре, бюро. А також апостроф не ставиться після пів, якщо далі йде власна назва. У такому випадку слово пишеться через дефіс. Пів – Ялти. Сподіваюся, що і це ви зрозуміли і запам'ятали. А на закріплення вивчено
Пропоную вам виконати завдання з цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання, про яке ми вже згадували. Перевірте себе. Апостроф треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка, окрім А. Розм'якнути, бультер'єр, лук'ян, різнобарв'я. Б. Рум'янець, кон'юктивіт, інтерв'ю, В'єтнам. В. Відв'язати, дит'ясла, бар'єрний, Алігьєрі. Г. Солов'їний, мін'юст, інтер'єр, між'ярусний. Д. Подвір'я, об'єднання, пів'юрти, пів'Європи. Правильна відповідь – Д. Адже всі запропоновані слова пишуться з апострофом. І лише слово «пів'Європи» пишемо через дефіс. От і все. Сьогодні ми повторили правила вживання апострофа. Сподіваюся, що вам було цікаво і ви провели час з користю. Доброго дня, вітаю всіх телеглядачів, особливо діток, які дивляться зараз нас. І хочу сказати, що в нас сьогодні, як завжди, багато дітей. Всі прийшли з хорошим настроєм, всі митці, всі творять сьогодні. Творча атмосфера присутня в майстерні. Багато діток, і ми хочемо розказати і показати на власних прикладах, що вони малюють різні жанри образотворчого мистецтва. Хтось малює натюрморт, хтось малює пейзаж, хтось абстракцію. Ось. І тому кожен жанр свій має свої нюанси. І ми розглянемо ці нюанси на прикладах наших дітей. Привіт, Сашко. Добрий день. Як справи, що ти малюєш? Я малюю натюрморт з квітів. Прекрасно. Ось на даному етапі, коли Сашко от вже наносить головні якісь елементи натюрморту, натюрморт що це таке? Це може бути з різних предметів складатися композиція художня, або, наприклад, це в даному випадку ваза з квітами. Ось, зараз він приступив, бачу, малює вже самі безпосередньо ромашки. Ваза досить така об'ємна в тебе получилася, хороші цікаві кольори. Я думаю, що ця картина буде досить такою цікавою. Як тобі в загальному подобається натюрморт малювати, чи якісь ще моменти є, жанри, що подобається? Це дуже цікавий жанр мистецтва, і він розповсюджений серед багатьох художників цілого світу. І загалом, от коли ти будеш вже вимальовувати до кінця квіти, то в загальному вони в нас є на темному фоні. Оці всі пробіли холста ти мусиш замалювати, тому що самими світлими точками на нашій картині є квіти. Тому ти їх максимально маєш висвітлити, а все решту, наприклад, зелень, листочки, сама ваза, сам фон картини, він набагато буде темніший, ніж самі квіти. Тому ти максимально зараз їх мусиш висвітлити, взяти білило і вже з пензликом чистим і наносити білу фарбу, домішуючи деякі якісь, можливо, голубуваті тона до наших ромашок. В загальному має бути композиція така, що ромашки мають світитися у нас на цій картині. Привіт, Дмитрик. Як справа? Що малюємо? Я малюю натюрморт фруктів, яблука і груші. Угу. Я так бачу, що ти почав тільки перший етап в намалюванні картини, поки що ти наносиш рисунок олівцем. Так? Ось. І бачу, що гарно в тебе вже майже ідеально закомпонувалися ці предмети на холсті нашому. Це головна задача, гарно їх закомпонувати, щоб вони були по центру, не зміщені ні вліво, ні вправо, а гарно були закомпоновані на холсті. Бачу, що ти вже деякі моменти позначив собі, де має в тебе бути тінь і світло. Це дуже добре, тому що кожен об'ємний предмет має і світло, і тінь. І також є падаючі тіні від предметів, які падають на стіл.
Ось, і цими всіма моментами якраз проявляється рисунок. На холсті можна мінімально підштриховувати, можеш олівцем собі підштрихувати момент, де в нас є загальна тінь, щоб її якось підсилити, притемнити, і тоді ми побачимо дійсно, що це є об'ємний. Дуже багато залежить від того, як ти зробиш правильно рисунок, і потім почнеш фарбою малювати, щоб тобі було набагато простіше малювати фарбою, тобі треба зробити ідеальний рисунок. Але бачу, що в тебе зараз все гаразд, так що продовжуй. Молодець. Тарас Євгенович, мені потрібен зелений колір. А чи знаєш, Соломійка, які потрібно кольори змішати, щоб вийшов зелений колір? Ні. Не знаєш. І тому всім розкажу, і діткам, які також дивляться нас по телебаченню, що якщо ти не маєш чистого кольору, можна деякі кольори отримувати за рахунок змішування інших кольорів. Якщо у вас немає, наприклад, чистого кольору з тюбіка, то можна взяти, наприклад, якщо вам потрібен зелений, ви можете змішати жовтий і синій. Якщо, наприклад, потрібен фіолетовий, червоний і синій, і, ну, наприклад, якщо вам потрібен оранжевий, його не маєте, то можна змішати червоний і жовтий. І так багато ще є прикладів різних змішувань кольорів. Взагалі-то живопис і полягає в тому, чим більше ти на палітрі розмішуєш кольорів, тим більше ціннішим і цікавішим виходить робота. Переходимо до наступного нашого художника, митця, який також творить і пише натюрморт. Аліна, наша художниця, ось в неї зараз початковий етап намалювання, вона завершила роботу над фоном, закладає зараз головні плями, наприклад, наших фруктів, цього самого апельсина чи це персик. От, це також буде натюрморт, буде складатися з трьох таких, бачу, більших фруктів і з дрібніших, це виноград і виноградне листя. Ну, наскільки я знаю, по своєму досвіду, то дійсно дуже часто художники пишуть виноград. Мені здається, що він саме більше можна його передати таку, як би то сказати, натуральність і соковитість у цього фрукта. Саме найтворчіша картина серед усіх, які ми сьогодні переглядали. Творчість полягає в тому, що ти зобразила тематичну картину, в якій проглядається якась певна тематика. Що ти саме хотіла зобразити на своїй картині? Я хотіла розповісти на своїй картині, що людина хоче літати, але вона цього не може. Вона, коли підстрибнула, то птахи летіли в формі крила. Угу. Зобразила такий пташок у формі крил метелика. І суть людини, яка дійсно хоче літати, хоча по суті вона цього зробити не може. От ти підійшла по-дорослому і дійсно намалювала таку дорослу тематичну картину. В такій декоративній роботі, як ти намалювала, дуже важлива точність. Наприклад, ти намалювала фігуру, тобі потрібно дуже гарно замалювати, щоб не заходити за контури рисунку. Також головним чинником того, що ти малювала цю картину по етапах, це являлось те, що ти намалювала спочатку фон, а потім вже малювала поверх цього фону фігуру і наших пташок, і вже потім оцю от, рівень землі. Тому по якихось моментах, по етапах намалювання картини, ти якраз підійшла до того моменту, що ти зараз завершуєш вже якісь дуже такі і тонкощі цієї роботи і моменти, які потребують максимальної точності. Ось сьогодні ми розказали про такі самі мінімальні положення і моменти намалювання деяких і підходу до намалювання деяких жанрів образотворчого мистецтва, які ми сьогодні розглянули серед наших дітей, художників. Як людина, яка дійсно займається, ну, є близька до мистецтва, я всім раджу, і вам особливо, діти, малювати.
Чи це буде тільки для того, що ви дійсно, можливо, будуть якісь моменти у вас, що ви пов'яжете це з професійною діяльністю, а можливо, просто малюйте для себе. Малювання воно завжди заспокоїть, принесе вам колосальне задоволення. Я думаю, що всі на землі вміють це робити, і діти, і дорослі. І просто треба спробувати, і думаю, що це стане постійною вашою зайнятістю і постійним вашим хобі.